Атракціон не вдався. Спробі влаштувати так звану карусель запобігли черкаські правоохоронці. Причому влаштувати незаконну схему з бюлетенями зловмисники планували на Одещині. Туди, до Білгород-Дністровського, мали доправити близько 200 людей для голосування. Організатори планували возити їх по дільницях, а ті голосувати за потрібного кандидата. Охочих підзаробити на цьому збирали в соцмережах. Зголосилися переважно студенти та громадяни, які вже мали проблеми з законом. Три автобуси, якими липових виборців мали вести до Одещини, спинили правоохоронці. Серед речей при обшуку виявили шприци з наркотичними речовинами. Зараз усі затримані у райвідділку. Організатору каруселі загрожує до 7 років тюрми. Вербувальник особисто перевіряє документи кандидатів на поїздку, фотографує їх разом з паспортом для звітності. Якщо залишишся тут голосувати 200 гривень, якщо едешь голосовать в другую область, то 1000. Сказали, что все подробности, что делать, как делать, уже объяснят на месте. Говорили, что будет, ну, такое питание, там нормальный проезд, ну, все условия.